25 травня мешканці Мелітопольського району взяли участь у позачергових виборах президента України. В цей день на виборчих дільницях чекали провокацій. Та, на щастя, на Мелітопольщині волевиявлення громадян пройшло без позаштатних ситуацій. Виборча дільниця відчинилась на ту годину, яку потрібно, 8 годин. Все проходить спокійно, виборці йдуть невеликими партіями, сім'ями в основному. Великих напливів немає, але люди постійно підходять. Відкрились в 7:15, як положено, все нормально у нас, все хорошо. Сейф був на місці, стрічка ціла, всі члени комісії зібрались вовремя. На даній дільниці ніяких ексцесів не відбувалося до даного часу. Відкрилось вовремя. Навіть відкрились ми вовремя, в 7:15, як по закону. Збирательна комісія почала працювати. Люди почали йти приблизно 10 минут 9-го. На даний момент проголосувало 249 чоловік. Із 904. Що ж до активності виборців, то голови дільничних комісій пам'ятають часи, коли вона була вищою. Ну, активність збирателів, звісно, чекає краще. Ми чекали активності, тому що по порівнянню з минулими роками, на час, яке зараз, вже було більше у нас проголосувавших. Завжди десь к 50% підбиралось, а в цьому році, я думаю, що процентів 30 тільки проголосувавших. В основний поток 30% пройшло до 12, зараз поки небольшое затишье, все йде добре. Ніяких ексцесів, ніяких нічого. Ті, хто прийшов на виборчі ділянки, не знехтували своїм правом волевиявлення, але настрій у виборців різнився. Настроение у всех нормальное, праздничное. Вот, по традиции люди друг друга поздравляют с праздником. То есть вот, как раньше было, да, вот выборы, праздник. Вот, на многих участках играет музыка, это тоже очень приятно. Никаких людей озлобленных, настроенных как-то вот негативно я не видел. Вот, люди понимают, что выборы, досрочные выборы президента в Украине – это необходимость, потому что нам нужна легитимная власть. Ну, все заходят на участок и говорят: «С праздником вас», как в добрые советские времена. Но когда выходят с участка и говорят: «А почему нету графы «Не підтримую жодного»?» Вот, я не знаю, какое настроение. Как бы разочарованы, наверное, во всем, во власти, никому не верят. Поэтому, наверное, такое настроение. Село в хорошем настроении идет. Есть вопросы, потому что за кого мы говорим, пожалуйста, определяйтесь сами, смотрите сами. Выбор очень большой. Законність виборчого процесу відстежували спостерігачі. Також на дільницях чергували правоохоронці. Были наблюдатели из зарубежных институций, ОБСЕ и других. Тоже никаких нарушений они не обнаружили. Вот. Поэтому на территории Мелітопольського району, как всегда по традиции, все проходит нормально, демократично, без эксцессов. На всех участках работники милиции вот, с оружием, и работники МЧС. Вот, и кое-где помогают и наши общественные организации, в том числе казацкие, охотничьи и так далее. Но к счастью, им, так сказать, применять свои спецсредства не приходилось. За інформацією окружної виборчої комісії, в Мелітопольському районі та Мелітополі зареєстровано більше 165 тисяч виборців. З них проголосувало лише 40%. За попередніми результатами, більшість мешканців міста та району проголосували за Петра Порошенка, віддавши йому 37% голосів. Другим став Сергій Тигібко – 17%. 9% виборців проголосували за Михайла Добкіна. ...26 та 27 травня комісія у складі спеціалістів відділу освіти та Таврійського міжрайонного управління Держсанепідслужби проводили перевірку пришкільних таборів відпочинку. Цього року в районі протягом червня працюватиме 5 таких закладів.
Вони охоплять змістовним дозвіллям та відпочинком 174 дитини. Пришкільні табори будуть працювати на базі Новобогданівської, Семенівської загальноосвітніх шкіл, Вознесенської гімназії «Орієнтир», Костянтинівського навчально-виховного об'єднання «Таврія» та Костянтинівського ліцею «Еродит». Розпочнуть роботу табори з 2 червня та функціонуватимуть на протязі 15 робочих днів до 20 червня. Харчування у таборах організоване за рахунок районного бюджету та складатиме 13 гривень в день на одну дитину. Комісія перевірила наявність всієї відповідної документації та санітарний стан харчоблоків і шкільних приміщень. Ну, по-перше, це наявність всіх нормативних документів, розпорядчих документів. Окрім того, документи з охорони праці, посадові інструкції, дозволи, договори на вивоз побутових відходів. Смотрим санітарне состояние помещения, помещения школы, помещения пищеблоков, проверяем медицинские книжки, медицинские осмотры, договора дератизация, дезинфекция, дезинсекция. Відбираємо воду на бактеріологічні і хімічні показателі. Головний спеціаліст Таврійського міжрайонного управління Держсанепідслужби Наталя Уколова зазначає, що у попередні роки у пришкільних таборах спостерігались незначні порушення, які після перевірки оперативно усувались. Бывают нарушения в технологическом процессе, запрещенные продукты иногда бывают, но это все исправляется. Проверялись другие лагеря, отклонение было только по воде, по жесткости и цветности, а так все было в норме. За результатами перевірок члени комісії з'ясували, що у працівників пришкільних таборів в наявності є всі необхідні документи, а також всі вони пройшли медогляд. Що ж до подальшого функціонування закладів дитячого відпочинку, то спеціалісти управління Держсанепідслужби проводитимуть позапланові перевірки, під час яких перевірятиметься якість харчування дітей, стан води та відповідність інших показників санітарним нормам. Цього понеділка біля цілющих джерел у селі Терпіння пройшло освячення нещодавно встановленої ікони святого Івана Хрестителя. Це вже третя ікона, яку розташували на території джерел за ініціативою жителя села Терпіння Миколи Кузьменка. Після того, як зі мною случився інсульт, вчора було рівно 3 роки. І за ці 3 роки з моїми друзями, вони мені допомагали, ми зробили велике діло. Ми поставили 3 ікони. Як зазначив терпіннівський сільський голова Василь Ступар, цілющі джерела – це візитна картка населеного пункту. Візитною карточкою Терпіннівського совету, однією з візитних, найвідомішою, є цілебні істочники. Ще, починаючи з 2009 року, ми почали облагоражувати їх. Ну, процес цей не стоїть на місці, продовжується. І сьогодні ми в черговий раз тут для того, щоб освітити встановлені ікони, які в черговий раз говорять про те, що це місце дійсно святе. Також він наголосив, що чистота цього місця залежить не тільки від керівництва села, а й від гостей та туристів, які відвідують джерела. Ну, постоянно чистый, поддерживается порядок. Понятно, что после выходных, когда здесь больше накопления людей, остается больше мусора, но мы справляемся, убираем. Единственное, опять же, просьба ко всем нашим гостям, мы рады всех приветствовать, приезжайте, пожалуйста. Но что привозите с собой, забирайте тоже обратно с собой, чтобы это место было действительно чистым и святым. У майбутніх планах Миколи Кузьменка подбати про те, щоб ці святі місця стали більш доступними для людей з обмеженими фізичними можливостями, а саме встановити пандуси для зручності їх пересування. «24 травня у Костянтинівському ліцеї «Еродит» пройшло традиційне свято «День обдарованої молоді», на якому підбивали підсумки минулого навчального року та вшановували найуспішніших учнів. Сьогодні буде нагороджено понад 150 учнів ліцею. Це ті, хто зробили вклад в перемогу, це ті, хто досягли чогось протягом навчального року. Свято проходило за підтримки Костянтинівського сільського голови Леоніда Біленького, депутата Мелітопольської районної ради Валерія Анінко, а також випускників та батьків учнів ліцею.
И я с удовольствием принимаю участие в этом мероприятии и оказываю материальную и финансовую помощь на развитие и вношу свою лепту в эту гимназию. Это способствует тому и обладает большими возможностями получить знания, а также содержать гимназию в надлежащем порядке. Головною гордістю ліцею за цей навчальний рік є перемога в районному етапі предметних олімпіад. Окрім цього, представники ліцею посіли безліч призових місць у різноманітних районних конкурсах. За словами матері одного із учнів навчального закладу Людмили Нестеренко, діти радо беруть участь в подібних святкових заходах. Видно, що дітки дуже стараються. Це результат їхньої роботи за рік. Видно їхні радісні лица, коли вони отримують ці подарки. Вони стремились до них цілий рік. Праздник завжди проходить дуже ярко, красочно, з танцями, з піснями. Спасибо велике всім, хто до цього готувався. Під час церемонії нагородження кращі школярі отримали медалі, грамоти, а також солодкі подарунки. Святкову атмосферу під час заходу підтримували учні ліцею, які підготували яскраву концертну програму з танцями, піснями та віршами.